Початок 1918 року я зустрів у Білорусі на чолі українського полку імені кошового атамана Костя Гордієнка. За 4 роки світової війни ми надивились удосталь хаосу та жорстокості. Тепер ми повертались на батьківщину, сподіваючись знайти там спокій та розраду. Та сталося зовсім по-іншому. Пройшовши через білоруські ліси, ми нарешті дісталися України. Від самого кордону не зустріли ми жодних ознак української влади. Лише спустошення від російської демобілізації. На станції Олевськ стояла якась залога, яка займалась реквізиціями по селах. Виказавши, що ми українське військо, ми дізналися, що в місті вже діє наше підпілля. Тут з'явилося керівництво більшовицької залоги. Я сказав, що висланий командуванням фронту переслідувати українців, які можуть з'явитися щомиті. Большевики пішли скликати мітинг, щоб піднести бойовий дух солдатів. Андрієнко, повернувшись із міста, доповів, що залога – це банда, а не військо, і вона тільки мріє про демобілізацію. Товариші, довольно цієї проклятої війни! Потім я іменем Центральної Ради запропонував їм демобілізуватися, що вони і зробили попри заклики свого проводу. Очистивши таким чином Олевськ, ми впорядковували життя станції та околичних сіл. Здравия желаю, господин полковник. Добрий день. Ми тут охраняємо артилерійські склади, ще з ніколаївських времен. Усі сприймали нас офіційними представниками українського парламенту. Гайдамаки, що виїхали до Києва з потягом набоїв, донесли, що їх не приймає станція Святошина. Телеграфом з Києва якийсь старшина російською мовою радив не турбуватись. Тут ми зрозуміли, що в Києві, мабуть, контрреволюція. Передається під контроль вашого козацького курення. Командант Святошинської станції пояснює, що в Києві москалі разом з деякими малорозами почали повстання проти Центральної Ради. При цьому більшість залоги нейтральна. Не чую, ще раз повторіть. Командант Києва Ковенко. Зрозумів, зачекайте. Штаб оборони Києва запропонував розділити полк на групи і розкинути їх по всьому місту. Я відповів, що не дам розбивати полку, який тільки в цілості є силою. До зустрічі в Києві. Щоб розібратися, що відбувається в Києві, я вирішив їхати з делегацією просто до Центральної Ради. Ось я. Нас привітав сам батько Грушевський. Кажу йому, з далекої Білорусі без всякого наказу прийшли ми український трудовий народ боронити. На фронті нам сказали, що ви тут усі чисті буржуї. То не можемо дати собі ради, не знаємо, хто з ким та за що в Києві б'ють. Центральна Рада сформована на демократичних засадах. Голова Центральної Ради відповідає, що нам набрехали про її нібито буржуазність.
і, доводячи протилежне, представляє деяких її членів, представників трудового люду. І що справжнє обличчя цього революційного парламенту розкриває діяльність створеного ним генерального секретаріату. Потім говорив військовий секретар Порш про оголошену ним частинну демобілізацію, про демократизацію армії і так далі. Ми чули стрілянину вже у самій столиці, а тут пацифічно плаксиві слова. Не було відповіді на головне питання. Хто, з ким і за що б'ється в Києві? Відповіддю на ваше бажання скоріше повернутися додому. В нашу відсутність полк отримав ультиматум – роззброїтись або підчинитись єдиній всеросійській власті. Вимогу підсилили невдалим збройним нападом. Ці події спричинили гарячі дебати. Центральна Рада в стані оборони та думає про вирішення питань, які висуває само життя. А большевики борються не лише проти Центральної Ради, а проти прав на самостійність українського народу. Як би там не було, Центральна Рада таки наша, українська влада. Майже коло 2 годин мітингували. Треба йти до Центральної Ради і охороняти нашу... Врешті полк вирішив стати в розпорядження Центральної Ради. І передайте там, щоб дали наказ, щоб визвали резерв. В ці дні важко було визначити межу, по якій йдуть бої. Вони вибухали несподівано там, де починали стріляти в українців-повстанці, які пересувалися дуже легко по цілому Києві. В перерві бойових сутичок обивателі пересувалися цілком свобідно. Вже на пам'ять завчив ці чудові вірші. Кілька днів зранку до вечора полк бився в різних частинах міста. В ході боїв зустріли курінь українських моряків, який відбив у большевиків водопровідну станцію та пустив її в хід, давши воду та світло у місто. Генератору та перевірити подачу сигналу. Головним осередком большевиків був арсенал. Поряд в казармі був розташований український полк імені гетьмана Сагайдачного, який оголосив нейтралітет і залюбки продавав большевикам їжу та набої. Пане полковнику, я вас депешу. Наслідуючий ранок дістав пропозицію від Петлюри прийняти участь у роззброєнні цих нейтральних. Його кіш підходив з лівого берега. Я охоче погодився, але справу роззброєння гайдамаки Петлюри провели так швидко, що нам майже участі взяти не вдалося. На ранок 22 січня була призначена загальна атака арсеналу. Петлюра із своїми гайдамаками атакував головні ворота, гордієнківці йшли зі сторони рва. Ось це вулиця Інститутська, звідси вже йдуть гайдамаки. Ми будемо рухатися цим шляхом. Пропоную розділити на 2 колони, одну пустити тудою, а другою на чолі з вами до арсеналу впритул. Все, значить ми так і діємо. Василь, виклич Куріну. Слухай, я свою улюблену Мосінку. Козаки, герої революції, змитимо більшовицьку гідру з наших українських земель! Слава Україні! Наш тур! Слава! Thank you.
боку Миколаївської казарми чути крики і окремі вистріли. Невисокий чоловік у вояцькій шинелі звертається до скорострільців. Коли хочете розстріляти їх, то розстріляйте перш мене. Це ж робітники. Між ними, може, є чимало несвідомих українців. Спитав я одного з червоних гайдамаків. Де я зможу побачити кошового отамана Петлюру? Ось він, сказав гайдамака. От, не дозволяю розстріляти цієї сволоти, а вони навіть наших ранених розстрілювали. А дурманені їхньою пропагандою! Ви що? Скаменіться! Разом! Тільки разом зможемо збудувати нашу Україну! За хвильку підійшов до скорострільців старшина і хрипловатим голосом, тоном, який виключав саму думку про непослух, наказав зняти скоростріли. Після взяття арсеналу, здавалося, в місті запанував спокій. Проте у штабі оборони Києва мені повідомили, що з північного сходу на Київ насувається 20 тисяч большевиків під командою бувшого царського полковника Муравйова. Наша розвідка увійшла в контакт з 25-м сибірським полком, тим самим, з якого ще в Білорусі вийшли всі українці, вступаючи до наших лав. До Києва наближалися правильні сили старої армії з досконалим і досвідченим керуючим апаратом. Побачивши, що відбувається у штабі, я вирішив, що треба порозумітися з командантами, відділи яких зберігали дисципліну, та об'єднатись під командою того ж Петлюри. Доброго дня, Симон Васильович. Доброго дня, пане полковнику. Мені як фахівцю було зрозуміло, що маючи таку купу нейтральних бійців, Київ ми не вдержимо. Дії приймають хто знає які. Петлюра не згодився на мою пропозицію очолити оборону. Мовляв, не може вмішуватися в розпорядження влади, хоч і бачить її помилки. Ви знову мене звинуватять в бонапартійських намірах, так? Слідуючий день почався бурливо. Ворожі гармати, розставлені уздовж усього лівого берега, міцно обстрілювали Київ. Гарутію! Цельсія! Трубка 15! Є, є. Приціл 15! Є. Заряджай! Плі! Заряджай! Стрій! Плі! Большевикам відповідали кілька наших гармат під орудою полковника Алмазова. Приціл 15. Є. Є. Трубка 15. Є. 15. Під прикриттям обстрілу почався штурм міста. Ми трималися міцно. Коли зі сторони Лаври почав стріляти скоростріл, це не видержали вільні козаки біля стратегічного моста, і ворог вже був на правому березі. Мене викликали до штабу, наказали негайно вирушати до посту Волинського і підтримати полк імені Грушевського. Щоб виконати наказ, треба було йти з центру Києва назад, в тил. Навоювались! Уходите! В масі йшло не більше 150 людей, стомлених, вичерпаних. Вночі полк Грушевського знявся з позиції, тому мій наказ втратив усякий сенс. Зв'язку не було, і я з охороною вертаю до Києва.
Перша 15. Незабаром побачив військового секретаря Порше. Виявилося, що Центральна Рада прямує до Житомира, а решта військових частин – до Ігнатівки. Із заходу нам загрожували російські відділи колишнього Південно-Західного фронту. Невідомо було, куди вирушить армія Муравйова, опанувавши Київ. В Ігнатівці прийшов наказ видати по 300 гривень усім, хто лишився вірним Центральній Раді. Більшість гайдамаків вирішила вертатися домів і причинитися до створення такого українського уряду, який не потребував би війська з найманців. Я переконував хлопців, це лише тимчасовий засіб забезпечення людей в скрутному становищі. Та вони і чути не хотіли. Полк зменшився до 8 старшин та 70 козаків. Дуже смачно. Усі українські частини було об'єднано в запорізький загін, який мав очистити від большевиків територію навколо Житомира. Ворогів було значно більше за нас. Проте їх загони були недисципліновані і часто не витримували правильного бою. На потоп волю і рівність, щастя і братерство ми здобули для загалу. Волю і рівність, щастя і братерство ми здобули для загалу. Кілька тижнів пройшли у боях та маршах. Здавалося, ворог був скрізь, а в нас не було ані тилу, ані постачання. Проте в цей час складних поневірянь покинули нас усі випадкові спільники. Врешті, на захід від Києва великих большевицьких частин не залишилось, і українські війська з'єдналися коло Житомира. Заходжу до штабу, з дива остовпів. Поруч з нашим головнокомандувачем – німець. Питаю генерала Присовського, а це що таке, нові вороги? Та ні, каже отаман загону. Центральна Рада підписала з німцями угоду. Сталося. Маємо нових спільників. Тих людей у залізних важких шоломах, яких останні 4 роки вважали ми за найлютіших ворогів. Тяжко собі уявити серйозність договору сторін з такими нерівними збройними силами. Всеволод Николаевич, наші повинні освободити Київ гораздо раніше німців. І ми повинні обов'язково попасть в Київ раніше німців. Ранком 27 лютого ми вже рухались на Київ. Багато дивного траплялося у селах, якими ми проходили. Особливо вразила сцена весілля в одному селі. Навіщо вам та війна? Завоювалися! Кидайте свою зброю, йдіть до нас! За кого воюєте, хлоп? Хатя на печі краще, ніж на фронті. Відповіли гайдамаки вигуками на вигуки та поїхали далі. Тільки сотник Андрієнко бурмотів. От ти народ, збудуєш з ним державу чи соціалізм. Ящики на платформу, боєприпаси у вагони. Слідом за нами на станцію Боярка прибув український бронепотяг. Прямо за ним йшли потяги з німцями. На шляху до Києва командир бронепотягу запропонував симулювати бій, щоб я мав час випередити німців. Приціл 15. Групка 15.
Входячи в Київ, хлопці приготувались до бою. Але на Бібіковському бульварі ми зустріли українців з інших полків. Хлопці! Червоні відступали ще до зустрічі з нами. Ми переслідували ворога, щоб максимально прискорити його відхід. Я спробував залучити до справи німців, що під'їхали залізницею. Але після перших скорострільних черг над їх головами, вони залишились чекати підкріплення. Тим часом ми вже зайняли Печерськ. Зранку дістав наказ українським військам зібратися на Софійську площу для проведення параду. Але з ким йти на парад? Майже усі на позиціях, та й ворог під самим містом. Щоб з'ясувати ситуацію, я поїхав туди сам. Дуже погано я пам'ятаю той день. Таки зробила своє страшенна перевтома минулих боїв. Усього місяць тому кількасот стомлених вояків покинули Київ. Здавалося, большевицька лава затопила усю Україну. Скрізь експропріації, розстріли. Та ми не склали зброї. І з кожним успіхом нас ставало більше. Тепер Київ вільний, але спочивати зарано. На лівобережжі панує ворог. Тож, не гаючи часу, треба було вирушати у новий похід, де на нас, як завжди, чекали дві сестри козака – смерть та слава.